На одному із пляжів селища Миколаївка Сімферопольського району після шторму море винесло на берег тіло чоловіка. Виявили моторошну знахідку місцеві. Те, що вони побачили, підійшовши ближче, їх приголомшило. На шиї загиблого була прив'язана величезна гиря. Труп пробув у воді тривалий час, адже деякі частини вже почали відділятись від тулуба. Згодом з'ясували, що виявлений чоловік – це 61-річний кримський татарин Рашид Ак'яєв. Він зник на території анексованого Криму ще в квітні. За словами брата, за день після виявлення чоловіка поховали попередньо, взявши аналізи на експертизу. Наразі відомо, що води в легенях під час огляду не виявили. За словами брата, поквитатись з Рашидом могли конкуренти по бізнесу, мовляв, великі гроші стояли на кону. Експерти пообіцяли впродовж місяця оприлюднити офіційну причину загибелі кримсько-татарського бізнесмена.